Молодец! Давай, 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 татку снимай, давай. Едем? Ха, едем! Давай розвертаємося, давай. Повертай наліво. Наліво. Так, крутим, крутим, давай, крутим, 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 крутим. Давай, давай, давай. Їдь прямо. Туди, туди їде. Так. Туди, туди. Туди. Давай. Їдем. Сама їдеш. Давай, давай, доча, сама. Good job. Good job. Давай, повертай наліво, повертай. Йдем туди, де сонечка немає, йдем. Крути педальки, крути. Так, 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 так. Давай. Давай, вперед. Вперед. Все, вперед. Завтра. Давай, їдемо. Біп-біп. Дружера, дружера, дружера. Давай, давай, давай. Bicycle. Idem? Два bicycle. Давай, один, два, три, поїхали. Давай, татка поможе. Давай. Поїхали. Туди їдемо, туди. Дочь, туди їдемо. Так, давай туди, повертай. Давай, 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 давай. Їдем. Давай, їдем. Давай, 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 давай. Good job.
Дядя машину, так. Ой, хтось буде спати сьогодні. Давай, давай, давай. Good job. М'ячик лежить, так? Їдем, їдем. Повертай направо. Так. Машина їде туди. Повертай направо, направо. Так, тікаємо від машини, тікаємо. Наліво, наліво, наліво. Так. Повертай направо. Ой, давай, давай. Давай направо.
Літак. Повертай направо, направо. Машина їде. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Повертай направо. Так, давай повертай направо, направо. Ліза. Так, давай направо, повертай направо. Як направо? Туди їдемо, туди. Туди їдемо. Давай, туди. Давай туди. Повертай. Як повертаємо? То так. Оп. Давай. Давай, давай, давай. Молодець. Сонечко світить? Їдь тут. Їдь тут, тут нема сонечка. Сюди їдь. Що? Ушко? Давай, їдемо додому. Їдемо додому? Їдемо? Давай. Ух, машина, тікаємо в сторону, тікаємо. Давай направо, повертай направо. Направо, направо, направо. Давай, давай, бігом, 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 бігом. Направо, ще направо. Давай, їдемо. Їдемо додому. Дому? Давай, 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 давай. Давай. Їдемо додому. Їдем. Давай, давай, крути, крути подальки, крути. Давай, давай. Молодець. Так. Good job.